На засіданні виконкому розглянули проєкт бюджету Сумської міської ОТГ на 2021 рік. Документ підтримали 12 членів виконавчого комітету, один утримався. Який обсяг бюджету та на що планують виділяти кошти, дивіться далі у сюжеті. 18 грудня члени виконавчого комітету розглянули бюджет Сумської ОТГ на 2021 рік, проєкт рішення якого оприлюднили 1 грудня цього року. Обсяг бюджету Сумської міської територіальної громади на 2021 рік доходимо 2,616,5 мільйона гривень. Це на 26,9 мільйона гривень або на 1% більше 2020 року. Дефіцит бюджету складає 129 мільйонів гривень. Покриття цього дефіциту планується за рахунок залучення місцевого запозичення на реалізацію проєктів в сумі 124,6 мільйона гривень. І також погашення місцевого боргу по кредиту від Міжнародної фінансової організації Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКА» 3,7 мільйона гривень. Надходження до загального фонду прогнозують у розмірі 2 мільярди 552,5 мільйона гривень, з яких власні доходи складають 2 мільярди 70 мільйонів. Ще понад 480 мільйонів – офіційні трансфери. Надходження до спеціального фонду склало 64 мільйони гривень, мінус 56,4% до 2020 року. Ну, це пояснюється в першу чергу відсутністю субвенції на утримання і розвиток автомобільних доріг. В цьому році у нас було 80 мільйонів. Видатки з урахуванням кредитування складають понад 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Майже 40% видатків бюджету, а це понад мільярд гривень, запланували на освіту. Ще 339 мільйонів на житлове комунальне господарство, 130 мільйонів на охорону здоров'я і майже 49 на транспорт. Забезпечено в повному обсязі видатки на оплату праці з нарахуваннями, відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці. При цьому врахований розмір мінімальної заробітної плати на місяць з 1 січня 6 тисяч гривень і з 1 грудня 6500. Після доповіді Світлани Липової у членів виконкому виникли питання. Одне з них – утримання кладовищ. Директор департаменту інфраструктури не зміг пояснити, на що витратять 9 мільйонів гривень. Зараз із-за вас, депутати, члени виконкому не зрозуміють і не проголосують. Ви будете в цьому винні, що весь бюджет не буде прийнятий. Якщо ви не можете розшифрувати нам чітку цифру, яку вам подавали відповідне комунальне підприємство, такі розрахунки. Там чітко прописано всі 9 мільйонів. Ви повинні зараз взяти і прочитати з папірця. Також суперечки виникли через недофінансування ремонту ліфтів. У цьому році влада добре, вже не 100 мільйонів, 50 мільйонів на євродвори. Але я прошу пробачення, капітальний ремонт ліфтів 15 мільйонів. 15. Це максимум 15 ліфтів. Після двогодинного обговорення 12 членів виконкому підтримали бюджет Сумської ОТГ на 2021 рік. Один утримався. В цілому пропозицію ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12. 9, 10, 11, 12. 12, один утримався. 12. 12 за, рішення прийнято. Дякую. Утримався. Так, один утримався. Проти? Немає. Рішення прийнято. Надалі проєкт бюджету мають розглянути постійні комісії міськради та затвердити на сесії. Новини СТС.